вивчаємо життя без Соломії Крушинецької, її творчу діяльність, ім'я Лисенка зустрічаємо дуже часто. І таке складається враження, що вони дуже тісно співпрацювали, контактували. Але так доля розсудила, що ці дві великі постаті, представники нашої української музичної культури, в житті ніколи не зустрілися. Проте ми можемо, повністю це не заперечує того, що ми можемо говорити про вплив Лисенка на творчу долю Соломії Крушинецької і про те, що Микола Лисенко так само, не знаю, не бачачи Соломії Крушинецької, можливо, і не чуючи її, мав великий пієтет до нашої співачки, надзвичайно поважав її талант. І про це, власне, я хочу розповісти в своїй сьогоднішній доповіді. Такими, надаючи слово сучасникам Соломії Крушинецької, їй особисто, так, що ми багато не говорили, але послухали деякі цікаві факти про Миколу Лисенка і Соломії Крушинецької. В житті та сценічній творчості Соломії Крушинецької було багато осіб, які мали вплив на її мистецьку долю, і Микола Лисенко, напевно, був одним з таких найперших. Тому що, можливо, навіть символічно, що з творчістю Лисенка Крушинецька познайомилася ще в дитинстві, а перший її сольний виступ відбувся на Шевченківському концерті в Тернополі 1883 року, де вона співала Лисенкові нагороді «Колокол», Лисенкові твір. Так почалася складати мистецька кар'єра Соломії Крушинецької. І потім ще, коли вона навчалася, коли вона була в Тернополі, не у Львові, ще до її студії професійних у Львівській консерваторії, Соломія Крушинецька на музично-декламаційних вечорницях товариства «Руська бесіда» у складі хору разом з сестрами Осипою, Оленою та своєю першою вчителькою вокалу Євгенією Барвінською, матір'ю відомого композитора Василя Барвінського, наприклад, у 1984 році виконувала уривки з оперети Лисенка «Чорноморці». А на концерті пам'яті Маркіяна Шишкевича у 1985 році юна Соломія разом з студентом Володимиром Садовським співала дуети «Зір'яної ночі» Миколи Лисенка. Так що вже з дитинства, можна сказати, вона була знайома з творчістю Миколи Лисенка. І на період її навчання в Італії, я зараз буду говорити про невелику дискусію, яка вийшла між Михайлом Ковриком, з яким листувалася Соломія Крушинецька, коли навчалася в Італії, і Соломією Крушинецькою щодо постаті Миколи Лисенка. На цей період можна сказати, що Соломія Крушинецька мала вже сформований погляд на Лисенкову творчість, як пісенну, так і оперу. Отже, після навчання у Львові, у Львівській консерваторії Галицького музичного товариства професора Висоцького, Соломія Крушинецька поїхала продовжити своє навчання до Італії. І ось, приїхавши туди і маючи перший раз так далеко від дому, маючи таку сильну ностальгію, вона намагалася нав'язати контакти, як вона писала, зі своїми людьми. І в той час розпочинається її листування з Михайлом Павликом, з Марією Вояковською, майбутньою дружиною Михайла Грушевського, іншими земляками. І Михайло Павлик, він так в своєму цьому листуванні Соломії Крушинецької позиціонував себе таким духовним, був її таким духовним наставником, дуже багато надсилав її літератури. В листах звучали теми найрізноманітніші і про політичну ситуацію в Галичині, і про культурні події, літературу, про осіб відомих і менш відомих. І ось в одному з своїх перших листів Соломія Крушинецька до Павлика писала таке. Знаєте, тут в Італії дуже тяжко забувають про все старе, особливо як приходиться щось нового в житті провадити. Не скажу, що ті італійці консерватисти, але таки прямо за софами навіть.
Колись тут була наочним свідком, як в театрі запротестували оперу Вагнерову, котра після мене має запевнену будучність. Та в Італії хіба за 100 літ зрозуміють цю причудну вагнерівську музику, що не лише до серця промовляє, але й до розуму. Його опери радше можна назвати драматом музичним, ніж операми. Лисенко наш зовсім схожий з Вагнером. Не диво, що й в нас не всі його розуміють як світ.